Роман родом з Миргорода, йому 19 років. Не дивлячись на свій вік, вже визначився з майбутнім. Піде на службу за контрактом, хоча освіта зовсім не військова. Роман навчався в художньо-промисловому коледжі. Ким же буде в армії, вже знає. Спеціальність у мене буде дизеліст-електрик. В учбову, учебка у нас буде проходити в місті Васильков під Києвом. Всього в Україні 6 навчально-тренувальних центрів. В них навчається по 2 місяці. Потім іспити і укладання контракту. Цього разу з Полтавщини до навчальних центрів відправляють 110 кандидатів. У військкоматі зазначають, держава нині стимулює військових до служби. Лише з січня зарплата збільшилася у 2 рази. Стартує від 7 тисяч. Це підвищення зарплати в рази. Це забезпечення формою одягу. Забезпечення житлом. Безкоштовне навчання після закінчення першого контракту. Фахівці розвіюють міф про те, що контрактники одразу потрапляють в зону АТО. Служба на фронті залежить від конкретної військової частини. Якщо військова частина виконує завдання в зоні антитерористичної операції, то, звичайно, весь особовий склад теж буде залучатися до виконання завдань. Протягом першого кварталу з Полтавщини планують направити для служби за контрактом 670 осіб.